Подаючи у вересні такі законопроекти, ми плануємо з жовтня місяця запровадити рішення з підвищення рівня доходів громадян. Ця ініціатива синхронізована з етапом підвищення цін і тарифів і є компенсатором для захисту доходів громадян. Тобто ви хочете ще підвищувати ціни і тарифи? Ми хочемо запроваджувати і підтверджуємо режим стабільного підвищення соціальних стандартів та доходів громадян. Ні, ви сказали, що це синхронізовано буде з підвищеннями цін. Да, ви сказали о тарифах. Синхронізовано, я мала на увазі те, що з початком опалювального періоду навантаження на громадян з низькими доходами зростатиме. І тому саме з жовтня місяця ми запроваджуємо пакет рішень щодо підвищення доходів громадян. Мова йде про мінімальні соціальні стандарти. Наскільки? Це мінімальна заробітна плата. В декабрі обіцяли повисити пенсію, наприклад, на 10%. Согласитесь, це не так і много. Ви об этом сейчас говорите? Ні. Дійсно, були прийняті рішення щодо підвищення 10%. Ми розуміємо, що це замало. І тому пропонуємо більш активне підвищення, ну, зокрема, мінімальної заробітної плати не менше, ніж на 50%.